Ганьба! Ганьба! Командування дає старт навчанням. За лічені секунди храм Феміди огортає дим, а на другому поверсі про допомогу благає умовний потерпілий. За справу беруться вогнеборці. Зараз ми вас врятуємо. В реальних умовах трішки важче, тому що ми не знаємо, куди ми приїжджаємо. Сьогодні все було сплановано, тому ми справилися швидко, як і завжди. Це був початок та лише перша надзвичайна ситуація. Далі події розгортаються із шаленою швидкістю, градус напруги зростає, а учасникам тренувань і справді стає спекотно. Затримуємо ми тільки агресивно налаштованих громадян. Може бути 10, 15, 20 чоловік. За тактичним задумом 10 молодиків намагаються зірвати засідання. Завдання – затримати їх та передати у руки правоохоронців. Ви маєте право на адвоката, маєте згідно статті 63 Конституції України, маєте право не свідчити проти себе, близьких родичів, коло яких визначено законом. Тим часом завдання особистої безпеки – евакуювати суддю. Цього дня співробітники відпрацювали усі можливі сценарії та, більше того, чудово впорались із раптовими відними від командування. Виявлена граната F1 в принтері в залі судового засідання. Такі навчання – насамперед перевірка оперативності співробітників. Адже в будь-який час доби охоронці Феміди мають бути напоготові, щоб за лічені хвилини прибути на місце події. Навчання не останнє. Ми плануємо і надалі продовжувати такі навчання. Тому фактично оцінку можна надати позитивну, враховуючи всі ті елементи, відпрацьовані нашими підрозділами. Хотів би зазначити, що досить активно працювали підрозділи охорони Тернопільської області. І відповідний досвід було передано нашими підрозділами швидкого реагування для отримання певних навиків щодо протидії порушенням громадського порядку за участю масовості. Надважливим у їхній справі є командна робота, додають командири Тернопільщини. Що нового здобули? Десь нові знання нам показав підрозділ по забезпеченню безпеки суддів, якого в нас в територіальному управлінні немає. Взагалі більше здобули більше нових навиків десь по забезпеченню особистої безпеки працівників суду. Систематичні тренування – запорука оперативних та швидких дій співробітників служби у різноманітних надзвичайних ситуаціях. У кожного підрозділу своя специфіка, тому вкрай важливо вміти спільно працювати під час подолання різних небезпек. Для судових охоронців Тернопільщини та Хмельниччини це другий досвід подібної взаємодії, але точно не останній.